У вихідні в Кривому Розі стартував всеукраїнський футбольний турнір «Спринг Кривбас Кап» серед юнаків 2005-2006 років народження. Турнір організувала футбольна академія «Гірник». Змагалися команди з 8 футбольних шкіл України. Спасибо, що відкликнулися команди з інших містів. І участвують у нас, скажімо так, що такі, я не побоюсь сказати, брендові команди, як Чорноморець Одеса, як Зірка Кропивницький, як Інтер Дніпр, у нас є УФК Дніпр, є у нас команда Александрія. Хотімо ми, щоб цей турнір став ежегодний, щоб кожен рік ми на весенні канікули збирали ребят і проводили цей турнір. Ціль турніру – це популяризація дитсько-юношеського футболу в нашому регіоні. Это, ну, развитие игроков наших, а также укрепление дружбы, связи между клубами, между тренерами, чтобы общались, чтобы обменивались опытом, ездили друг к другу. Тренери кажуть, привезли команди до Кривого Рогу, аби перевірити майстерність та потенціал своїх вихованців у двобоях із сильними суперниками. Это соревновательный процесс. Понятно, что мы готовимся на тренировках одно, а в соревновательном процессе совсем все по-другому. Да, приехали с удовольствием. Я когда-то здесь за горняки играл, и много друзей осталось. Как бы сюда была только честь приехать. Подготовка к первенству Украины. Мы хотим посмотреть ребят с хорошими командами, на чем нам надо работать, на чем прибавить. И только с хорошими командами мы можем найти свои там слабые стороны, сильные, на чем больше уделить внимание. Усі матчі турніру проходитимуть на спортивній базі футбольного клубу «Гірник». Кожен учасник проведе на груповому етапі по 3 зустрічі. Далі відбудуться двобої з визначення переможців. Турнір триватиме до 30 березня. За годы независимости впервые не только на Саксанской резерве, а в городе Кривом Роге проходит такой вот турнир. Мы приветствуем это и, конечно, будем поддерживать развитие футбольного движения и других видов спорта не только в Саксанской резерве, а в всем городе Кривом Роге. Валерій Кожухар, Володимир Нестор. Цей день спорту.